Привіт, мої дорогі глядачі! Радий вітати вас на каналі Давня історія України. Шепіт давнини. Якщо ви вперше на цьому каналі, підпишіться прямо зараз і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Кожного тижня ми разом відкриваємо справжні, реальні, приголомшливі історії нашої великої землі. Також буду щиро вдячний за вашу вподобайку. Це маленька дія, яка дуже допомагає каналу рости і розповідати нові історії. І обов'язково напишіть у коментарях, хто ви, з якого міста чи країни дивитесь це відео прямо зараз і яка у вас година. Мені завжди дуже цікаво знати, де знаходяться мої глядачі. Сьогодні я розповім вам про людину, яка вразить вас до глибини душі, про людину, яка у 90 років сідала на коня і вела свою армію у бій, яка правила великою державою більше 50 років, яка воювала з батьком самого Олександра Македонського і довгий час не програвала, яка загинула зі зброєю в руках у такому віці, коли більшість людей давно не могла навіть ходити. Його звали Атей. Він був царем скіфів. Він жив на землях сучасної України понад 2000 років тому. Це реальна людина, реальна історія, підтверджена давніми джерелами і монетами, знайденими на нашій землі. Вмостіться зручніше і дозвольте мені перенести вас у 4 століття до нашої ери, у часи останнього великого царя вільного українського степу. Щоб зрозуміти Атея, потрібно спочатку зрозуміти державу, яку він очолював. Скіфська держава 4 століття до нашої ери – це не просто кочове плем'я, що блукає степом. Це справжня велика держава зі своєю структурою влади, армією, торгівлею і дипломатією. Скіфи панували на просторах північного Причорномор'я вже кілька століть. Їхні землі простягались від вирла Дунаю на заході до берегів Дону на сході. На півдні їхні кордони впирались у береги Чорного і Азовського морів. На півночі – у лісостепову зону, де починались землі землеробських племен. Це була велика територія, більша за багато сучасних європейських держав. І вся вона, або майже вся, лежить на землях сучасної України. Степи Херсонщини і Запоріжжя, Дніпропетровщини і Миколаївщини, Одещини – все це було скіфською землею, землею Атея. Скіфська держава була організована за племінним принципом. На чолі стояв верховний цар, і саме цю роль займав Атей протягом десятків років. Під ним були царі окремих племен і вождів, які визнавали його зверхність. Армія складалась переважно з кінних лучників, найкращих у своєму часі. Економіка трималась на скотарстві, торгівлі з грецькими містами і данині від підкорених народів. Точна дата народження Атея до нас не дійшла, але ми знаємо головне – він правив дуже довго, можливо, більше 50 років, і помер у 90 років або навіть старше. Це означає, що він народився десь на початку 5 століття до нашої ери, у часи, коли скіфи вже були давно усталеним і могутнім народом цього степу. Як він прийшов до влади? Джерела не повідомляють деталей. Але ми знаємо результат. Атей став верховним царем скіфів і утримував цю владу надзвичайно довго. Довше, ніж більшість правителів давнини. Довше, ніж багато хто з його сучасників навіть жив. Атей карбував власні монети. Це дуже важливий факт. Монети з ім'ям Атея знайдені археологами і сьогодні зберігаються в музеях України. Це матеріальний, відчутний доказ його існування. Ви можете подивитись на цю монету і знати, що тримаєте у думках пам'ять про реальну людину, яка жила і правила на наших землях.
Карбування монет – це ознака розвиненої держави. Це означає, що скіфська держава Атея мала власну економіку і власну торговельну систему. А тепер зупиніться і подумайте. 90 років, і ця людина ще воює, ще сидить у сідлі, ще веде армію в бій. Що ви думаєте про це? Чи можете уявити таку силу духу? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Атей був не просто воїном. Він був тонким політиком і людиною з яскравим, незабутнім характером. Давні джерела зберегли кілька епізодів, які яскраво показують нам цю людину, живу, реальну, з гумором і твердими переконаннями. Один з найвідоміших епізодів пов'язаний з його стосунками з Філіпом II Македонським, батьком Олександра Великого. Якось Атей опинився у скрутному становищі. Йому загрожував сильний ворог, і він попросив допомоги у Філіпа. Філіп надіслав військо, але поки македонська армія була в дорозі, загроза минула сама собою, і Атей відмовився платити за допомогу, бо вона йому так і не знадобилась. Філіп був обурений, але Атей відповів прямо і без вибачень. Він пояснив свою позицію чітко і не поступився. Це характеризує його як людину впевнену у собі і звичну до того, що його слово є законом. Інший епізод. Філіп запитав Атея через послів, чи чує скіфський цар звуки труб його армії, і чи лякають вони його? Атей відповів спокійно, так, чує, і що труби Філіпа не страшніші за крик скіфських півнів. Відповідь людини, яка не знає страху і не соромиться цього. Відповідь царя вільного степу, якого не залякати ніякими трубами. Є ще один відомий епізод про флейтиста. Філіп надіслав до Атея знаменитого грецького музиканта, мабуть, щоб справити враження на скіфського царя вишуканим мистецтвом. Атей вислухав гру флейтиста уважно, а потім сказав, що йому більше подобається іржання його коня, бо в іржанні коня є сила і воля, а в грі на флейті лише пустий звук. Це не грубість і не невігластво, це принципова позиція людини степу, для якої кінь – це все, яка цінує силу і свободу більше за будь-яке вишукане мистецтво, яка живе за іншими цінностями і не соромиться цього говорити вголос навіть послам могутнього царя. Такі епізоди дають нам живий портрет Атея, не просто ім'я і дати, а живу людину з характером, з гумором, з незламними переконаннями. Людину, з якою навіть могутній Філіп Македонський мусив рахуватись. Людину, яку поважали і боялись одночасно. Саме такими і були великі правителі вільного українського степу. Прямими, сміливими, незалежними. Такими, що дивились у вічі найсильнішим правителям свого часу і не опускали погляду. Сила Атея трималась на його армії, і ця армія була однією з найефективніших бойових сил свого часу. Основу скіфського війська складала кіннота. Кінні лучники, вершники, що могли стріляти з лука на повному скаку з неймовірною точністю. Скіфський хлопчик вчився їздити верхи і стріляти з лука майже одночасно. До юності він вже був повноцінним бойовим вершником. Скіфські луки були складеними, зробленими з кількох шарів дерева, рогу і сухожиль, короткі, щоб зручно стріляти з коня, але дуже потужні. Стріла пробивала більшість захисних обладунків свого часу на відстані до 100 метрів. Тактика кінних лучників була відточена до досконалості. Вони атакували хмарами стріл, уникаючи прямого зіткнення, робили вигляд відступу, і коли ворог кидався в погоню і розривав свої ряди, різко розверталися і знищували дезорганізованого противника.
Ця тактика вводила в оману навіть найдосвідченіших полководців. Поруч з кінними лучниками були важко озброєні вершники, і вони, і їхні коні, захищені металевими обладунками. Це була ударна сила для прориву ворожих ліній у вирішальний момент. Разом ці два типи вершників утворювали гнучку і смертоносну бойову машину. Атей особисто командував своїми військами, навіть у найглибшій старості, навіть коли більшість людей вже давно не могла підійматись у сідло, він їхав разом зі своїми воїнами, і це надавало армії особливого духу. Коли воїни бачать, що їхній 90-літній цар особисто веде їх у бій, вони готові йти за ним куди завгодно. Розміри армії Атея точно невідомі, але давні джерела говорять про десятки тисяч вершників. Це була велика сила, порівняна з найкращими арміями свого часу. А тепер уявіть себе воїном тієї епохи. Ви стоїте в струю і бачите, як назустріч вам мчить хмара скіфських вершників, і серед них, попереду всіх, старий цар на коні, 90 років, зі зброєю в руках, з вогнем в очах. Що б ви відчули? Страх? Здивування? Повагу? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. І ось ми підходимо до центральної драми нашої розповіді, до стосунків між двома найвидатнішими правителями IV століття до нашої ери – Атеєм Скіфським і Філіпом II Македонським. Філіп II – це одна з найвидатніших постатей давньої історії – батько Олександра Великого, людина, яка перетворила маленьке гірське царство Македонію на найпотужнішу державу грецького світу, геніальний полководець і тонкий дипломат, людина, яка змінила обличчя давнього світу. Ці двоє, Атей і Філіп, були сучасниками і якийсь час навіть союзниками, але їхні інтереси неминуче мали зіткнутись, бо обидва прагнули контролю над одними і тими ж стратегічними регіонами, насамперед над нижньодунайськими землями і Фратійським узбережжям. Спочатку між ними існували дипломатичні відносини. Атей свого часу просив у Філіпа допомоги, а потім відмовився платити. Це створило напруження. Потім були обміни послами, погрози і відступи. Обидва правителі розуміли, що збройне зіткнення може коштувати дуже дорого. Але врешті-решт уникнути його не вдалося. Два сильних правителі на одній землі – це завжди лише питання часу. 339 рік до нашої ери. Філіп II Македонський веде свою армію на північ, до берегів Дунаю. Там, на просторах, де скіфи Атея панували десятиліттями, відбудеться битва, яка увійде в історію. Македонська армія була бойовою машиною, добре навчена і добре озброєна. Македонська фаланга – щільний стрій важко озброєних піхотинців з довгими списами-сарисами, була майже непереможна у відкритому бою. До неї додавались кіннота, лучники, метальники. Армія Філіпа мала досвід десятків переможних кампаній. Атей теж мав що протиставити. Тисячі кінних лучників, загартованих у степових походах. Незаперечний особистий авторитет, повне знання місцевості і той незламний дух вільного народу, який не звик коритись нікому. Деталі самої битви до нас дійшли в загальних рисах. Давні джерела не зберегли повного опису бою, але результат відомий точно. Скіфи зазнали поразки. Македонська армія виявилась сильнішою того дня, і Атей, цар, якому було 90 років або навіть більше, загинув у цьому бою. Загинув як воїн, зі зброєю в руках, на полі бою. Подумайте над цим моментом. 90 років.
Більшість людей у такому віці не може навіть самостійно вставати з ліжка, а Атей у 90 років особисто брав участь у великій битві проти однієї з найсильніших армій свого часу і загинув як воїн, не у ліжку, не від хвороби, а зі зброєю в руках у бою. Після загибелі Атея македонська армія захопила величезну здобич. Давньогрецький автор Юстін повідомляє про 20 тисяч скіфських жінок і дітей, захоплених у полон, про величезні табуни коней, про велику кількість худоби. Це говорить про масштаб скіфської держави. Навіть після поразки вона мала такі ресурси. Але на зворотньому шляху Філіп зазнав нападу фракійського племені трибалів. У цьому бою він був поранений і втратив частину здобичі. Немов сама доля вирішила, перемога над Атеєм не повинна залишитись безкарною. Що ви думаєте про загибель Атея? Це трагедія чи гідний кінець для великого воїна? Людина, яка все життя воювала і загинула у бою у 90 років. Напишіть у коментарях свою думку. Мені дуже цікаво. Загибель Атея стала величезним ударом для скіфської держави. Але вона не знищила скіфів одразу. Скіфська держава продовжувала існувати ще кілька століть після смерті свого останнього великого царя. Але характер цієї держави змінився. Вона вже не була такою великою і такою агресивною. Центр скіфської влади поступово змістився на південь, до Криму і Нижнього Дніпра. Там виникла пізньоскіфська держава зі столицею Неаполь-Скіфський. Нові вороги тиснули з усіх боків. З заходу просувались сармати, споріднений зі скіфами, але окремий народ. Вони поступово витісняли скіфів з їхніх традиційних пасовищ. З півдня тиснули грецькі міста, що ставали дедалі сильнішими і незалежнішими. Той степовий простір, що за Атея простягався від Дунаю до Дону, тепер звужувався рік за роком. Скіфи відступали. Повільно, але невпинно. Велика держава, яку Атей захищав до останнього подиху, поступово зменшувалась і слабшала. Але пам'ять про великого царя не зникала. Вона жила у переказах, у монетах, у курганах, у самій землі, яку він так любив і так захищав. Атей – невигаданий персонаж. Про нього писали реальні давні автори, чиї твори збереглись до наших днів. Давайте поговоримо про ці джерела, бо саме вони роблять цю історію справжньою і перевіреною. Найважливіше джерело – Юстін, римський автор, який у своєму творі переказував більш ранню грецьку історію. Він повідомляє конкретні деталі – вік Атея на момент загибелі, обставини битви, розміри здобичі. Ці деталі настільки конкретні, що явно спираються на реальні події і реальних свідків. Діодор Сицилійський, ще один важливий автор, згадує Атея і скіфів у контексті подій IV століття до нашої ери. Він дає загальну картину скіфської могутності того часу і підтверджує реальність цих подій. Фронтін у своїх стратегемах, збірці воєнних хитрощів, наводить кілька яскравих анекдотів про Атея. Саме звідти ми знаємо про флейтиста і про труби Філіпа. Це живі деталі, які характеризують Атея як неординарну і яскраву особистість. Лукіан Самосадський згадує Атея як приклад хороброго і прямолінійного правителя, що цінував степові чесноти більше за грецьку вишуканість. Всі ці автори різного часу і різного жанру, але всі вони одностайно підтверджують реальність Атея і велич його постаті. Ми вже згадували про монети Атея, але давайте зупинимось на цьому докладніше. Бо монети – це особливий вид історичного свідчення.
Це не текст, написаний через сотню років після подій. Це матеріальний предмет, створений за часів самого Атея, метал якого торкались руки людей, що жили понад 2000 років тому. Монети з написом «Атаяс» – грецьке написання імені Атей, знаходять на території сучасної України, в Одеській і Миколаївській областях, в районі Нижнього Дніпра. Це місця, де скіфська держава стикалась з грецькими торговельними центрами. Ці монети карбувались за грецькими стандартами. Атей використовував грецьку систему вимірювання і грецькі технології монетного виробництва. Це говорить про те, що скіфська держава активно інтегрувалась у торговельну систему античного світу. На монетах Атея зображений кінний воїн, символ, що ідеально передає суть скіфської культури – вершник, воїн, людина степу. Цей образ карбувався на металі і поширювався по всьому регіону як свідоцтво скіфської могутності. Сьогодні монети Атея зберігаються в українських і світових музеях. Якщо вам вдасться побачити таку монету, знайте, що ви дивитесь на пам'ять людини, яка правила на наших землях понад 2000 років тому і загинула у 90 років зі зброєю в руках. Дорогі глядачі, я хочу зупинитись і поговорити про те, що означає ця історія для нас сьогодні. Бо Атей – це не просто цікава сторінка давньої історії. Це дзеркало, в якому ми бачимо щось дуже важливе про характер людей цієї землі. Що таке Атей? Це людина, яка все своє довге життя залишалась вірною собі і своїй землі, яка не скорялась сильнішим, яка відмовлялась поступатись тому, хто цього не заслуговував, яка відповідала на погрози спокійно і без страху, яка до останнього подиху захищала свою державу і свій народ. Ця земля, наша земля, завжди народжувала таких людей. Кімерійці, яких ми розповідали у попередньому відео, не скорились. Амазонки степу не скорились. Тіргатао, яку ми розповідали нещодавно, не скорилась. Атей не скорився. Він загинув вільним, зі зброєю в руках, на своїй землі. І сьогоднішні українці теж не скоряються. Це не збіг, це характер народу, що формувався тисячоліттями на цій землі. Від кімерійців до скіфів, від скіфів до нас. Любов до свободи, небажання коритись, готовність боротись до кінця – це наша спадщина, це наша кров. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої сьогоднішньої подорожі у давнину. Ми познайомились з Атеєм, останнім великим царем скіфів, людиною, яка правила на землях сучасної України понад 50 років, яка карбувала власні монети і вела дипломатію з найбільшими державами свого часу, яка у 90 років особисто вела свою армію у бій проти батька Олександра Македонського, і яка загинула як справжній воїн зі зброєю в руках на своїй землі. Атей – реальна людина, підтверджена давніми текстами і монетами, знайденими на нашій українській землі. Ця людина – частина нашої спадщини, частина тієї тривалої і складної історії вільних людей на вільній землі, яку ми разом відкриваємо на цьому каналі. Якщо ця розповідь вас вразила, будь ласка, поставте вподобайку. Це дуже важливо для розвитку каналу. Поділіться цим відео з друзями і рідними. Нехай більше українців знають про Атея і про велич нашої давньої землі. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Попереду ще багато неймовірних і абсолютно реальних історій нашої великої землі. І обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година, що вас найбільше вразило
в історії Атея. Може, я щось упустив, або хочете щось додати? Буду дуже радий почути вашу думку. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!